І ще один гість у нашій студії – Олександр Коваленко, військовий експерт групи «Інформаційний спротив». Я вас вітаю, пане Олександре. Слава Україні! Героям слава, вітаю! Щойно ми з вами разом подивилися сюжет про Вугледар і от згадали, що в 2014 році росіяни вже заходили в Вугледар. Чим цінне це місто і взагалі на які міста нині вони націлені? Якщо ми кажемо саме про Донецьку область, Донбаський плацдарм, назвемо його так, то для них пріоритетом є Бахмут, Авдіївка та Вугледар. А чому? Ну, тому що Вугледар, фактично, якщо він контролюється Збройними силами України, то Збройні сили України мають контроль над досить серйозною частиною тимчасово окупованих територій, саме вогневий контроль, вогневий вплив. А цей вогневий вплив, він, ну, наприклад, нівелює плани російських окупантів забезпечити південь логістикою зі сходу. В першу чергу йде мова про логістику залізничну. На південному плацдармі російські окупанти зараз відчувають, скажімо так, дискомфорт саме матеріально-технічного забезпечення сили, то засоби, які відправляються через логістичну артерію Кримського мосту, вони відправляються неефективно. Чому? Ну, тому що працює всього-навсього одна лінія в реверсному форматі. І якщо щось станеться ще з Кримським мостом, то фактично все забезпечення південного плацдарму, воно буде нівельовано та зупинено. І на сьогодні для них це фактично вже питання не якоїсь пропаганди, якогось пропагандистського контексту, що треба захопити якесь місто і зробити з цього велику ура, перемогу якусь. Ні, це вже питання виживання. Тому що якщо вони не налагодять зі сходу на південь це постачання, безпечне постачання, вони можуть втратити дійсно повністю контроль над усім південнем найближчим часом. Ще про оперативку трошки поговоримо. Північний схід, Луганська область. А яка нині у них ситуація і наскільки загрозлива для них нинішня ситуація? Ось у чому справа. Луганщина – це саме та територія, саме той плацдарм, де фактично вже сформовано умови для контрнаступу Збройних сил України. Вони сформовані саме завдяки досить наполегливому та спланованим діям Збройних сил України в напрямку Сватово та в напрямку Креміної. В напрямку Креміної взагалі зараз дуже цікаві події відбуваються, а саме збільшується сіра зона. А це навіть вже з'являється такий жарт, що Креміна, вона знаходиться в оперативному оточенні сірої зони. Тобто російські окупанти, вони залишають деякі позиції, або не можуть їх утримувати під вогневим тиском Збройних сил України. Там зараз не знаходяться Збройних сил України. Але той факт, що вже не вистачає ресурсу для утримання тієї чи іншої позиції у окупантів, це вже багато про що каже. Тому Креміна ось знаходиться поступово в оперативному оточенні сірої зони. Через деякий час це може бути і повноцінне оперативне оточення, з якого вони будуть тікати, бо інакше в оточенні може опинитися велика кількість сил та засобів та підрозділів. Щодо безпосередньо Сватова, то там відбуваються події так обережно досить, ми будемо про це казати, але події, які можуть бути саме передумовою для цього самого оперативного оточення. Якщо це відбудеться, ну, до кінця грудня, то ми можемо дійсно говорити про те, що контрнаступ найближчими часами може відбутися саме у цьому напрямку, у цій локації, цьому плацдармі Луганщини. І дуже цікавий момент у тому, що вони накопичили серйозний ресурс, а саме в цій локації сил та засобів, велика кількість підрозділів, техніки і так далі, щоб тримати оборону. Але мені це дуже нагадує саме Ізюм. Коли в Ізюмі також була накопичена найбільша бронетанкова важкоброньована техніка, найбільша група військ у цій локації, для того, щоб відбувався вже наступ в напрямку Слов'янськ та Краматорськ. Але як вони реалізували цю можливість? А ніяк, вони тікали. Вони тікали з Ізюму, так само вони будуть тікати зі Сватова. І за рахунок того, що від Сватова до Старобільська відсутня фактично повноцінні лінії оборони, саме повноцінні, які можна було б використовувати досить ефективно, вони будуть тікати саме до Старобільська. А це величезна територія, яка може бути, вирогідно за все, звільнена Збройними силами України, якщо не наприкінці цього року, звісно, то в першому кварталі 2023-го. От давайте розберемося.
От в чому секрет 23 ще лютого, так? Експерти лякали, що розрахунки були, сухі розрахунки, що Україна втримається ну, максимум 3 доби, тому що чисельність війська. І от ми маємо військо, яке зламало всі стереотипи. Вони просто не тільки на полі бою, так? Вони в інформаційному полі довели, що це були стереотипи щодо другої армії світу. В чому феномен? Питання, що за експерти? Які саме? Західні. Міжнародні. Так, західні. А з чого вони брали свою інформацію? Вони бачили багато досить таких негарних прикладів, коли, наприклад, США, вони вкладалися, інвестували, кажімо так, допомагали тим чи іншим арміям в світі, а ці армії не виправдовували їх надії. Вони вкладалися в повстанців в Сирії, але вони не виправдали їх надії. Вони вкладалися в іракську армію, яка себе нічого не представляє. Вони вкладувалися в безпосередньо в афганську армію. Ми бачили, як більш ніж 300 тисяч афганських армійців, тренованих американцями з технікою, важкою технікою, середньоброньованою, повною екіпіруванням, авіацією, вони тікали від ну, майже 70 тисяч талібів, які мали максимум це стрілецьку, важку стрілецьку зброю. Ось вони мали такий приклад, тому вони не мали можливості працювати з саме професійною армією. Збройні сили України, вони завжди були професійними. Це професійна армія, якою потрібна була сучасна зброя. А саме досвід, він вже в нас був з 2014 року, як воювати з країною, яка має більш можливостей, ніж у тебе. Не тільки на полі бою, а й політично, економічно і так далі. А також ще й інформаційно. І тому ось це, скажімо так, недооцінювання Збройних сил України з боку експертів, ну, воно воно мене не здивувало. Так само росіяни недооцінювали також наші Збройні сили та переоцінювали свої. Це стало для них катастрофою. Ну, це нам на руку. Як, знаєте, ще відзначила для себе, що західні експерти, вони з осторогою ставилися до планів наших ЗСУ, нашого головнокомандувача, його команди щодо контрнаступу. І вони пояснювали це тим, що не було досвіду в наших Збройних сил. Хоча, от поправте мене, якщо я не права, але в 2014 році ми ж пам'ятаємо десантний рейд, який пройшов і досить був успішним і розділив Донецьку і Луганську області. Якби Росія не ввела свої війська, то була б інша історія, напевно. Я вже мовчу про зброю. От майстерність військових, вона впливає на те, що нам почали, ну так потужно, ленд-ліз взагалі. Завдяки кому? Завдяки тому, що почали вірити в Збройні Сили України не тільки громадяни України. Ми і так в них віримо, вірили і будемо вірити. А і почали вірити вже і наші міжнародні партнери, бо, ну, знову ж таки, не протримуються 3 дні, не протримуються 96 годин, і ще якісь там теорії були. А що по факту? А по факту наприкінці березня еліта, російська еліта, вже тікала з північного плацдарму саме України. І далі ми з вами продовжимо. Після сюжету я пропоную подивитися Давид проти Голіафа. Попри прогнози деяких аналітиків, мовляв, Київ впаде за 3 дні, українські збройні сили вже 9 місяців поспіль витримують шалений тиск російської орди. В чому секрет успіху українських військових, розбиралися наші журналісти. Непереможна, безстрашна, з честю та гідністю. Велика потуга, яка нібито самотужки врятувала світ від коричневої чуми фашизму. Такий образ своєї армії росіяни ліпили десятиліттями. Ця мильна бульбашка луснула в Україні. Наші збройні сили, які буквально 8 років тому почали ставати на ноги, не тільки витримали повномасштабне вторгнення росіян, а й щодня дають гідну відсіч другій армії світу і звільняють окуповані нею території. Ukraine has seized the momentum
Поразка Росії в Україні неминуча. Сполучені Штати, Британія та інші союзники на Заході продовжуватимуть підтримувати Україну та нададуть усю необхідну зброю для перемоги. Адже тут йдеться про те, чия воля сильніша – Заходу чи Кремля. І це протистояння більш ніж очевидне. Воєнні злочини, вчинені росіянами на окупованих територіях, шокували весь цивілізований світ. Солдати РФ виявилися звичайними вбивцями, гвалтівниками та мародерами, ладними кинути на призволяще своїх поранених, аби лише звільнити місце на бронетехніці для трофейної пральної машинки. От, пожалуйста, друга армія світу. Ні, ну це ненормальні люди просто. Це бути на війні і от такою займатися. Стиральна машина дороже за життя, пожалуйста. Водночас російська тактика ведення бою вже котрий місяць поспіль від початку повномасштабного вторгнення викликає неабиякий подив у військових фахівців. Посад мобіків виявляють нові вогневі точки, долбять, опять штурм. Безумно примітивно. Тобто це рівень Першої світової війни. Рівень якоїсь русско-японської війни навіть насправді. Безумно примітивно. Но эффективно, если вам не жалко людей, если у вас много снарядов, много артиллерии. Но абсолютно не гибко. Своїх солдатів російські командувачі не шкодують. РФ може мобілізувати 1 300 000 військових, казали експерти ще до початку повномасштабного вторгнення. Україна втричі менше. А співвідношення військової техніки тоді подекуди сягали 1 до 10 на користь росіян. Тож завдяки чому український Давид вже 9 місяців поспіль протистоїть російському Голіафу. Росія і російська армія построєна по совковому принципу. Це команда, адміністративна система. Це система приказів. Не завдань, а приказів. Вищестоящий приказ називає нижестоящему. Вперед, туди, занять. Нижестоящий не може сам рішати. От наступлення в Песках, допустим, надо занять Пески обов'язково. От любой ціною. І все просто в лоб, волна за волною. Пока там не займуть какую-нибудь, в конечном итоге половину, чуть больше половины населенного пункта заняли. Пока не займуть какие-нибудь там окопы ціною огромных жертв. На местах, чтобы командиры сами решали, вот мы не можем, нужно обойти, а вот тут нет смысла наступать, потому что нас всех убьют и так далее, такой свободы у них нет. То есть нет гибкости. Натомість в українській армії рішення приймаються офіцерами на місцях згідно ситуації. Для виконання бойових завдань військові підрозділи працюють невеличкими мобільними групами. У України багато офіцерів і командирів, які були воспитані 2014 року з нуля, з низів. Це не совкові. У України є живе громадянське спільство, відкрите, де люди не бояться говорити правду, не бояться критикувати власті, не бояться перечити начальству. Все это работает, в чем итоге, как раз на, в том числе на армию. Армия – это срез общества. Наши командиры не боятся сообщать плохие новости наверх. В то время как в России это страх и ужас. Відтак наразі зусиллями ЗСУ ліквідовано більш як 90 тисяч російських окупантів, а також тисячі одиниць ворожої військової техніки. Нездатні перемогти на полі бою, росіяни вдаються до терору проти мирного населення. Коли під навмисний удар потрапляють електростанції, житлові будинки та лікарні. Гинуть мирні жителі, зокрема діти. Ось тут президент України Володимир Зеленський не добирає слів після чергового обстрілу Одеси. Ребенку 3 місяці умер. Ребенка убили 3-місячного. Війна почалась, коли цьому ребенку місяць був. Ви представляєте, вообще, що це для этих, що це вообще происходит? Подонки вонючі. Як їх ще назвати? Пережити зиму – найголовніше завдання для українських військових та цивільних. І хай як складно це буде, окупантові, які вдерся на нашу землю, прийдеться набагато гірше. У України є тил. Уже НАТО займається забезпеченням українського війська зимою. Це і гаряча їжа, це палатки, це обогрів, плюс волонтери. В Росії всього цього немає.
Откуда кто? Иран им пришлет палатки с земли? Ну, откуда? Для всей этой вот массы войск. Мы видим, что у них обеспечение ужасное. Посмотрите на мундирование мобиков. Посмотрите на мундирование всех этих русских чмонь, там, этих вот ВСРФ и так далее. Это же ужасно. Это позор. Позор. Но мне вот ребята с Израиля, с ним переписывались, они говорят, как, где, ну что, Россия настолько бедная, нищая, почему она не может свою армию одеть, обеспечить? Почему они все как бомжи выглядят? Ну, то есть украинские солдаты выглядят как космодесант навороченный и так далее. Русские солдаты выглядят как бомжи. Що вже й казати про бойовий дух. У наших воїнів буде тил, у наших воїнів буде розуміння, що вони можуть в контрнаступлення, вони можуть в масштабні операції уровня, ну, мирового уровня, тому що входять в учебники і воєнного ремесла. Це зараз без шуток, без іронії, без каплі лезти в сторону українців, просто об'єктивно. І от українські бойці, вони починають зиму з розумінням того, наскільки вони красавчики. В то время как русские понимают, что они чмони, как бы, которых даже Министерство обороны издевается над ними. Это все перегруппировки и так далее. У них там их товарищи гибнут, вдавливают танками буквально их в землю и так далее. Министерство обороны говорит перегруппировка и оставляет их ни с чем на зиму. А навесні вже чекатиме продовження українського контрнаступу зі звільнення наших територій. Руки вгору, everybody, бо у нас новий рубіж, це не повітряна тривога. Це Залужний мутить. Катерина Кравець, подробиці, телеканал Інтер, марафон, єдині новини. Пане Олександре, згодні, що важливо, коли в командира в окопі є право вирішувати, приймати рішення, і коли командир готовий нести відповідальність, чи дійсно це нас докорінно відрізняє від російської армії? Так, прийняття рішень на місцях. Тобто саме на позиції іноді ситуація набагато ясніша для командира підрозділу. До речі, приклад – це саме правобережна Херсонщина. Це найяскравіший приклад. Чому? Тому що росіяни на той час почали втрачати систему управління. Вона в них вже працювала неефективно. Ще до, ну, наприкінці серпня можна було казати про те, що система управління на правобережній частині Херсонщини, вона працює неефективно, тому що вони вимушені були там зменшувати кількість штабів, відводити КП та ПВНУ, пункти управління, командні пункти відводити на лівий берег, тому що вони постійно були під вогневим впливом нашої арти. І фактично це впливало на прийняття рішень. Коли вони розпочали саме втечу, оце, як вони назвали це, непросте рішення, прийняття непростого рішення, тоді відбувалася ось яка цікава ситуація. Коли вони це робили поступово, спочатку вони лікарів своїх виводили, потім вони медобладнання вкрали, медикаменти і так далі, потім виводили артилерію. Останнім, що вони згортали, це були системи зв'язку. А фактично були системи згорнуто, системи зв'язку, які усі були, і виведено на лівий берег. Так от, деякі підрозділи, залишились російські окупанти, залишились на своїх позиціях. Вони навіть не знали, що відбувається. Тобто вони знали, що треба їм колись залишити ці позиції, але вони вже не отримували наказів. І вони нічого не робили. Так вони опинилися в обмінному фонді Збройних сил України. Ну, якщо їм пощастило, декого вбили, звісно. Бо вони чинили спротив. Але все ж таки, ось приклад того, як в них на місці командир підрозділу не може приймати рішення без вказівок з центру. А допоки з центру прийдуть ці вказівки, ух. І ще один приклад. Це чому іноді не можна розповсюджувати інформацію про події на лінії зіткнення, бойових дій, ну, і про якісь успіхи Збройних сил України в соціальних мережах і таке інше. Це, мабуть, можна сприймати як жарт, але це правда. Іноді командування російських окупантів на місцях дізнаються, що відбувається в них на передовій з українських соцмереж набагато раніше, аніж їм доповідають безпосередньо з місць подій. Навіть не вкладається, знаєте, в голові, тому що на 21 сторіччя. Ну, має бути модернізація. Тобто, ми своєю маленькою країною, виходить, змогли модернізувати під час війни, вже в ході війни. Ми це змогли зробити, а вони, маючи такий спадок, про який ми з вами говорили, вони ж у нас позабирали, як ви казали, і покрали скільки, так, обладнання, так, так, і проєктів. Але все ж таки,
про російську армію якось не хочеться сьогодні говорити. Давайте про наших більше. В чому феномен? В чому секрет цих успішності цих операцій, маючи меншу чисельність, менше кількість боєприпасів? В чому? Багато є причин, чому саме нашим Збройним силам України це вдається. Ну, по-перше, ми звільняємо нашу землю, нашу територію. Ми мотивовані. Це мотивація, а це зовсім інший світогляд. Це велика кількість ось таких елементів, які відсутні у росіян. Ну, наприклад, ми кажемо, що Україна понад усе, а у росіян понад усе – це пральна машинка. Так, або унітаз. Ось що у них понад усе. І є ще одна дуже важлива така властивість у українців – це можливість адаптуватися. Це саме фактор адаптування до ситуації. Навіть максимально, екстремально несприятливої. Ми бачили велику кількість саме ось таких випадків, коли ми адаптувались та маючи, скажімо так, не найкращі якісь ситуації, коли ворога 1 до 10, 1 до 15. Більше артилерії, більше важкоброньованої техніки. Але саме наші тактичні та стратегічні можливості по адаптуванню, вони були набагато ефективніші, ніж саме артилерія ворожа, якої було в 10 разів більше. Якщо до 24 лютого, то ми в рейтингу армії були в 30-ці, десь, якщо не помиляюся, на 22-й позиції. Як ви прогнозуєте, а от наша позиція в світі нашої армії нині, яка вона? Ну, я завжди ці рейтинги, я їм досить критично до них відносився, насправді, тому що вони, коли їх формують, вони свій склад, в їх склад не входить багато позицій, які тобто роблять треба... як розрахунки, скільки втримається Київ, да? Ну так, сухі так, розрахунки. Так, насправді жоден з цих рейтингів, він не є достатньо об'єктивним. Жоден. Вони не відповідають дійсності. Якщо ми кажемо більш реалістично дивитися на ситуацію, з урахуванням ще країн ядерного клубу, то Збройні сили України десь саме від 10 до 20 місця, десь посередині. 15, 14, 16, ось так. Це дійсно наше місце з урахуванням саме ядерного потенціалу. Якщо ми маємо на увазі саме конвенційний потенціал, тобто без ядерної зброї, то ми в десятці. А якщо геополітично, якщо станом до 24 серпня 91-го року саме угруповання і Україна були щитом від НАТО, Радянського Союзу, так, першими мали приймати бій, то тепер як світ, на яку позицію зайняла Збройні Сили? Вони набагато збільшили саме свою репутацію та свою позицію у світі. Ну, скажімо так, країна, яка так звану другу армію в світі, зробила не другу армію в світі спочатку, а з кінця, ну це вже багато про що каже. Тому це повага не тільки до цієї армії, але й до цієї країни. І це, звісно, геополітичне зростання рейтингу. І головне завоювання, давайте, якщо не про військове, і головне завоювання наших Збройних сил. Головне завоювання, це, на мій погляд, це безмірна довіра саме з боку громадян України. Ми вірили в Збройні Сили України ще і у 2014-му, і у 2015-му, 2016-му. Але у саме 2022-му, на мій погляд, Збройні Сили України, вони продемонстрували, що вони неймовірні. І вони таким чином просто так, знаєте, екстремально і швидко перебудовують свідомість нашого суспільства, я так думаю. Так, навіть ті труднощі, з якими зараз в тилу стикаються саме громадяни України, ми маємо проблеми зі світлом, ми маємо з опаленням і так далі. Ну, це ніщо насправді, якщо порівнювати з тією вірою, яка є в Збройні Сили України, і в те, що перемога буде з нами. Знаєте, як один герой України мені нещодавно сказав, і це казали військові теж на фронті, Збройні Сили зробили так, що не всі українці до 24 лютого відчули на собі війну. І ми їм дуже вдячні. І я вам вдячна, що ви сьогодні були гостем нашої студії. У нас гостем в студії був Олександр Коваленко, військовий експерт групи «Інформаційний спротив».